Скандальне звільнення у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Ректор Леонід Губерський відсторонив викладача, якого звинуватили у сексуальних домаганнях. Заяву на доцента Петра Романенка написало близько 40 студенток. Натомість удвоє більше висловилися на його захист. За 10 днів роботи спеціальна комісія винесла вирок звільнити через неетичну поведінку. Я нагадаю, сексуальний скандал у столичному виші розгорівся наприкінці минулого року. Другокурсниця Клементина Квінт звинуватила Романенка у сексуальних домаганнях. Дівчина розповіла, як викладач вдирався п'яним до дівчат на практиці у Каневі та непристойно себе поводив. Звільнений доцент вини своєї не бачить та збирається позиватися, аби захистити свою честь та гідність.